Скажіть, як виглядають ваші будні зараз? Тому що я так розумію, що не туризмом займаєтеся точно у зоні відчуження. Так, ви знаєте, буквально з перших годин, як почалася війна з Росією, вторгнення, про туризм всі забули, хто займався їм. Але з огляду на те, що в нас дуже схожа, скажімо так, структура до волонтерської, якщо взяти туристичного оператора, то ми дуже швидко перекваліфікувалися саме на волонтерську діяльність. Тобто перші дні ми там інформували Генштаб стосовно військ, які заходять, які ми бачили у свої камери, перелічували їх, дивились на тип та так далі. Ну, а зараз продовжуємо займатися допомогою постраждалим регіонам, ТРО, ЗСУ, потреби, ліки, ну, тобто все, чим можемо. Ну, і наразі, зараз вже, коли з Чорнобильської зони пішли війська російські, я маю на увазі, наші, слава Богу, там є, і вони дуже захищають наш район, про що постійно питають в Іванківському районі, чи всі пішли, чи вони там є, чи вони нас захищають. Є, захищають, все добре. Ми зараз переключаємося, скажімо так, на більш сталий режим вже роботи, вже не такий, вже спимо трошки відпочиваємо іноді. Ну і зараз продовжується підбиття підсумків перебування рашистів на території Чорнобильської зони. Винищили все, винесли все, лабораторії. От, власне, про це хочемо з вами поговорити. Так. Що ж вони винесли з собою, окрім майна? Що вони з собою всередині винесли? Давайте з самого початку. Куди вони врешті закопалися? Чим це їм загрожує? Ну і головне питання, скажімо так, ну дивіться, ви просто людина, яка, знаєте, на практиці все те, що там відбувалося у Чорнобильській зоні і в зоні відчуження взагалі. Це правда, що вони дійсно всі вже ходячі мерці, чи ні? Ну, в найближчій перспективі я гадаю, що так. Тому що вони насправді нарили окопи на західному сліді викиду радіації з реактора, четвертого реактора ЧАЕС, ось в 86-му році. Тобто там, якщо подивитися просто мапи забруднення Чорнобильської зони, видно, що саме в тому місці, де вони рили бліндажі, окопувалися та навіть жили там, там найвищі рівні, в принципі, радіації. Як ми бачили, вони там їли, спали, оборонялися, але там немає жодного, тобто багато сміття залишили після себе, сухпайки, ну все інше, розумієте. Але там немає жодного засобу захисту індивідуального, там протигазу, респіратору, дозиметру, якихось, ну хоча б інструкцій чогось. Тобто вони просто прийшли як на звичайну територію, не зважали на радіацію і робили все, як завжди роблять військові на звичайній території. Ну, але ця територія не пробачає такого відношення до себе. І, звісно, всі, хто приймав участь у розритті цих окопів та перебуванні, вони нанесли дуже велику шкоду своєму здоров'ю, тому що радіація з пилом заходить всередину, і зсередини організму вона завдає найбільшої шкоди. І це буде виявлятися, у кого великі дози опромінення, можливо, там в перші дні навіть, у когось через місяць, у когось через півроку і так далі. Тобто все це, ці процеси в собі вони вже запустили. Але, наскільки я знаю, навіть у порівнянні з розриттям окопів не йде те, що вони повиносили повністю будівлі наших підприємств та лабораторій, в яких було дуже багато зразків радіації. Тобто Чорнобильська зона – це науковий хаб, який всі 36 років займався розробкою новітніх технологій порання з радіацією. Саме завдяки в тому числі їхній роботі кожного року рівні радіації все спадали. Ну, тобто тут є природа, чисто фізика радіації, тому що зменшуються рівні, ну і плюс робота українських науковців. І в лабораторіях були зразки по 5 та по 10 рентген, а це дуже високі рівні, до яких не можна приближуватись там буквально на налічені хвилини. Їх треба правильно зберігати, їх треба правильно перевозити. Як ми бачимо, вивозили вони не в захищених кофрах, не в спеціальних машинах для перевезення радіоактивних відходів. Тобто все це відбувалося просто в їхніх машинах, бронемашинах, в танках і у всьому іншому. Також вони винесли... А навіщо так, вони це робили? Ну, наскільки я розумію, їм була дана команда винести все.
Тобто, пам'ятаєте, коли були новини, що там знищено лабораторії за 6 мільйонів євро, їм сказали, що ви в Чорнобилі забирайте все. От навіщо вони вивозили пральні машини? Навіщо вони вивозили ковдри? Настільки забивали їми танки, що в результаті згорали в тих танках, тому що коли їм прилітало, вони не могли вибратися, тому що вони були завалені майном українців. Навіщо вони це робили? Ось так вони винесли і весь, в принципі, Чорнобиль. Всі сервери, ці підприємства, СБУ, поліція, адміністрація зони, лабораторії, науковці. Але ось ці зразки, про які я кажу, перебування годину біля них, чи три години, а ви ж розумієте, коли вони їдуть на броньованій техніці, яка, в принципі, не дуже швидка, навіть для того, щоб дістатися до Білорусі, кілька годин вони проведуть точно, а після цього будуть відправляти їх кудись, куди я, на жаль, не знаю. І всі ці екіпажі ворожих військ, які це робили, вони, в принципі, дуже опромінені. І та інформація, що є навіть летальні випадки після перебування в Чорнобильській зоні, я гадаю, що вони пов'язані саме з ось цими дуже високими рівнями опромінення. І також вони, до речі, забрали навіть паливовмісні матеріали, які зберігались в лабораторіях. Це частинки четвертого реактора. Там є там слоняча нога, це така сплавлена магма, коли реактор був ще гарячий, все з бетоном, з пластиком, зі шматками палива, все сплавилось в одну масу. Там науковці досліджували в Чорнобилі саме ці маси. Ці маси теж вивезені. Вивезені радіоактивні зразки, які були в поліції в Чорнобильській зоні. Є поліція, яка ловить сталкерів, вона зазвичай знаходить в них якісь радіоактивні знахідки. Вони там зберігалися в окремому приміщенні. Цього всього теж немає. Тобто вся ця, ну, умовно кажучи, грязюка для цивільних та дуже важливі зразки для науковців, вони всі поїхали гуляти територію Білорусі та Росії. Тобто зараз це все розповсюдиться по Росії, по Білорусі, і буде далі забруднювати, потім опромінювати людей, і оця буде ширитися оця промінева хвороба, так? Ну, в принципі, так. От дивіться, в нас там років 15 тому був випадок в Україні, коли загубили дуже радіоактивний будівельний рівень в кар'єрі. Та залили в результаті разом з сумішшю в конструкції панельного будинку, звичайного, з якої цієї панелі збудували будинок в Краматорську. Там загинуло дві сім'ї, одна за одною, тому що цей радіонуклід, він просто фонив постійно в кожній сім'ї, яка туди заїжджала. Там загинули і діти, і дорослі, там близько 20 людей просто вмерли. Ось зараз вони з Чорнобильської зони забрали декілька сотень таких джерел випромінення. Це тільки ті, що вже обліковані зараз в лабораторіях. Там в одній 136 зразків, в поліції там забрали, з іншої лабораторії поки що ще не підбили результати. Тобто це сотні. І вони все поїхало так гуляти їхню територію. Ну, в принципі, я так розумію, що ми не дуже проти. Дістати нові зразки, я не думаю, що для нашої ядерної енергетики буде дуже складно. Якщо воно буде працювати на Україну, на території Росії, то хай так буде.